Це справжня історія смаку, що єднає Україну із заходу до сходу. Це наш уже. Це вже український? Борщ Я, Євген Клопотенко, об'їхав країну, щоб віднайти секретний інгредієнт нашого борщу. Я просто люблю віскі. А я люблю борщ. І я знайшов унікальних людей і їхні цінності. Для мене борщ ось це якраз пристрасть. Мама, земля. Без цього нема продовження життя. Услышать «я рядом». Свобода – это борщ. За час моїх мандрівок у пошуках секретних інгредієнтів стало очевидно, що борщ найсмачніший у родинах, де панує любов. Як от в сім'ї ресторатора Валерія Сузановського та Лесі Матвеєвої. Він захоплюється кулінарією, вона психологією. Та разом обожнюють вино, мандри і власних дітей. У них їх, до речі, 3. Наймолодша Саша – спільна донька. Їй з дня на день виповнюється рік. І старші – Єгор та Ангеліна від першого шлюбу Лесі. Любов не має умовностей. Лише важливо знайти спільний знаменник. В родині Сузановського – це їжа. В нашей семье Держи. шеф-повар ты. Да, а ты у Я нас сушеф. сушеф-организатор. Сушеф, Или вот, пожалуйста, бренд-шеф, как тебе больше заготовки, нравится? Ты всё все почищено. проверила? Так, морковка, сельдерей, буряк, картошка, специи, бычьи хвосты, вино. Да, вроде все есть. И это изюминка. Это, конечно, это же Вообще, самый главный борща? секрет нашего борща. И Саня, Сайт главный любитель дегустатор. сельдерея. Саня сказал, я больше всего люблю пробовать, да? Ну, пока сельдерей. Хороший старт. Привіт, Валера, у вас Здорово. така гарна Привіт, сім'я. привіт. Нарешті я Привіт. з вами познайомлюсь, Бога не знаю. Опа! О, привіт! А як тебе звати? Перевожу. Здравствуйте, меня зовут Саша. Александра. Алекс, дуже приємно. А що це, селера? Ну, Да. ты любитель такой сельдерея? Наш любимый продукт. А як це? Діти в дитинстві обожнюють селеру. Це мабуть, єдина дитина у світі, яка може їсти селеру ось прямо ось так. Это Да. просто украинский ребенок. Она еще пока просто не знает, не поняла, в чем подвох. Мы в семье любим и ценим красное вино. Мы с Валерой даже курсы сомелье вместе заканчиваем. О, я бачу, тут зараз ми... Да. Ось тебе, я тепер зрозумів, чому додається воно до борщу. Зараз ви про це розкажете. А хто у вас головний в сім'ї? Хто готує? По готовке? Смотря почем главный. Окей, Сейчас психологические трюки пойдут. Не, ну за еду 100% отвечаю я. Готовлю, придумываю. Леся помогает организовывать процесс. Ага. Не, я стараюсь просто на кухне не соваться, как это Валера. Ну, це дуже правильна стратегія жінки, тому що коли хтось до мене на кухню заходить, я відразу так. Наче, типу, в тебе так хаос, постійно, в мене постійно на кухні хаос. І коли хтось каже, о, Жень, дивись, треба, щоб це рівно стояло. Я кажу, Оно. Стопудово. Оно. Вот Не это именно оно, потрібно. точно. Я думаю, что Иди. я пока начну подготавливать. давай. Спочатку ми обсмажуємо на олії моркву, селеру, цибулю та хвости бичків. М'ясо на хвостах досить ніжне і швидко готується. Тим самим дасть борщу насичений смак і колір. А як ви познайомились? Давайте відразу з базових питань. О, Відразу перейдемо до того, що сейчас ты будешь удивлен. Да, Мы давно ну? были знакомы, приходила на открытие наших ресторанов. Года 3 назад. Я когда выпускал свою книжку, я позвал на презентацию. Думаю, ну как не пригласить на него? ну, а чого ні, ну, Да, сложно было. да. Вот. После этого прошло пару недель, и я, конечно же, пригласил на свидание, и это был фалафель. Конечно, фалафель так не зашел. Это просто, я думал, все, фейл, провал. На самом деле Валера написал мне в Facebook после того, как прочел мою статью. О, Какую? По нейропсихологии была точно. И задал еще мне какие-то вопросы, и я ему посоветовала книгу на эту тему. И этот Купил? хитрец сказал, слушай, у меня этой книги нет, в интернете это же нет. А пошли давай вот попробуешь фалафель. Как это ты его никогда в жизни не пробовал? За одну а ти книжку. так відразу, да, типа, ой, дуже цікаво, дуже цікаво. Хочеш поїсти? А ти така, ну, мабуть, ну, Я такая, фалафель? Как это я в жизни никогда не пробовала фалафель? Думаю, Но это был фейл, а не фалафель. да мне на самом деле понравился фалафель. Хорошо, я просто хотела еще раз встретиться. О, папа, ти знаєш, Новий, типу, це... новий, да. Да, ну, так, Потрішку. потрішку. Додаємо вино. Угу. Насипаємо трохи цукру і випаровуємо вино. А ти можеш взяти і ще розділити на 2 частини і так руками прийняти. Так. Я помогу, да? И все забрасываем. Давай, трішки. Валер, я и правильно томаты. все делаю? Да небрежно, как дома, кайфуй просто. Мені здається, що приготування їжі – це і є якась психологія.
Да, медитация 100%. Для того, чтобы понять, вообще люди подходят друг к другу или нет, им нужно просто вместе что-то делать. Ти відразу розумієш на кухні, хто головний, як себе буде Бесит, не поводити. бесит. Бесит, не бесит. А ну-ка. Не соли, не соли! А потом на терапии рассказать, боже, он так солил, что я просто я не просто не смогла знаю, с ним встретиться. Я 9 тижнів дивився на цю сіль, я не могла це пропрацювати. Ну, я думаю, що трішки вже все це випарилося. Да. Ми можемо процідити. Чи ми ще додамо томати? Томаты обязательно, да-да. До речі, вино дає дуже крутий аромат. Да, еще дает насыщенность. Скажу тобі чесно, я багато борщів їв, але цей борщ, він має такий найєвропейський борщ. Що було б з борщем, якби нас Європа захопила? Бичачі хвости у поєднанні з червоним італійським вином та тим'яном зробили бульйон дуже темним і пряним. Ми його просіджуємо, додаємо трохи води і можемо закидати картоплю. Так, що, Ой-ой-ой. чесничок? Главный ингредиент украинского борща. А, понятно. Це головний інгредієнт, я зрозумів, це жінки української. Давайте чоловіку часник зранку, і він буде ваш назавжди. Картопля майже готова, додаємо капусту, проварюємо декілька хвилин і можемо обідати. Скажи, так, Да, что-то здесь наконец. вкусненьким запахло, да? О, це мій найулюбленіший момент. Це куштувати борщ. А я тут бачу бузок. Я обожнюю додавати різні неочікувані моменти. Він дає таку гірковину, наче як рукола. У мене буде такий борщ з українським бузком. В таку погоду ідеально їсти борщ. Іде дощ і так. Я обожаю, когда холодно, приходишь с этого холода в тепло, Горячий. горячий борщ. Ещё Біля каміну. хлебушка. Біля каміну. Борщ вкусный. Я тебе говорю, Егор. Я з'їв, дивись. Егор, он знаешь, что? Боже мой. У меня бы такой борщ каждый день был. О, ну все, у тебя есть рецепт. Як ти вважаєш, ось чесно? Що таке для тебе любов? Когда тебе рядом с человеком хорошо, когда ты растешь, развиваешься, получаешь удовольствие, и при этом даешь возможности ему ощущать эту свободу и поддерживаешь его в его развитии, это и есть любовь. Ну, А ты как считаешь? А мы тут пока... ми їмо. Чоловіки їдять. А у меня любовь, скажи, это Покушать. сельдерей и хлебушек.